Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Відтепер кожен охочий українець може оформити ID-картку, пластиковий паспорт замість книжечки, паспорта книжечки, паспорта старого зразка. До цього, нагадую, електронний паспорт могли отримати лише 14-річні українці, ті, хто оформляли паспорт уперше, або ж громадяни, котрі зверталися у міграційну службу у зв'язку з обміном, втратою чи пошкодженням паспорту книжечки. Я пропоную пригадати, як відбувалося оформлення ID-карток 2 роки тому та чим вони відрізняються від паспорта старого зразка. Нікіті Подоляну 16. Практично всі його однокласники пластиковий паспорт уже мають. І з оформленням вирішив не зволікати і він. До Державної міграційної служби прийшов зранку, щоб довго не чекати. Сфотографуватися. Нікіта, дивимося в об'єктив. І з кількох спроб поставити цифровий підпис. Ну, якщо це твій підпис, то так, ні? Не твій? Опять обрізано, не знаю. Давай будемо повторювати. Хлопчина каже, загалом просто. Можливо, було і комусь важко, мені просто писав, сфоткався і все. Пластикові паспорти в Україні видають від початку року 16-літнім особам. З листопада отримати паспорт можуть і 14-літні, а ще ті, кому треба відновити документ, бо старий втрачено чи пошкоджено. І ті, кому треба змінити в ньому інформацію про себе. Пластик можуть видати людині, якій час вклеїти нове фото. Решті ж доведеться почекати. Те, що зараз не оформлюється новий документ за бажанням, зроблено виключно з однією метою, для того, щоб уникнути ажіотажного попиту, уникнути величезних черг просто від людей, яким цікаво. Да? Однак ми розуміємо, що зі збільшенням кількості точок, де можна буде оформити заяву, зрозуміло, що поступово ми прийдемо до того, що ми почнемо оформлювати за бажанням. Це може бути вже в січні, в лютому 2017 року. Паспорт для 14-літніх оплачує держава. Для інших пластикова картка коштуватиме 279 гривень. У Державній міграційній службі пояснили, може бути і дешевше, але це залежить не від них. Місцева громада може самостійно прийняти рішення щодо повного або часткового звільнення від оплати за документи певних категорій – пенсіонерів, учасників АТО, студентів, дітей. Видавати пластикові паспорти невдовзі мають і центри адміністративних послуг. А поки що це роблять відділення Державної міграційної служби. Нікіта Подолян прийде по свій за місцем проживання в Дніпровське районне відділення. Там за 20 робочих днів його чекатиме готова ID-картка. Отож, чи потрібно обов'язково кожному громадянину замінити свій паспорт старого зразка на ID-картку? Про це сьогодні говоримо у програмі разом із нашим гостем, а це Ярослав Давибіда, начальник управління Державної міграційної служби у Тернопільській області. Я вас вітаю. Доброго дня. Отож, в сюжеті ми почули про те, що раніше не було такої можливості для кожного українця отримати ID-картку через технічні можливості. Зараз вже з'явилися можливості отримати кожному ID-картку. Так, 3 жовтня внесли зміну в 302 постанову Кабінету міністрів України, де запровадили ще 2 випадки, коли особа, громадянин України, може замінити старий зразок паспорта громадянина України зразка 1994 року на ID-картку. В першу чергу це за власним бажанням, тобто особа виявила, хоче замінити і приходить в підрозділ міграційної служби по місцем реєстрації місця проживання і оформляє свою першу ID-картку. Другий випадок – це коли проводиться вклейка фотокартки в 25 і 45 років, коли особа невчасно з'явилася в підрозділ, щоб здійснити цю вклейку. Тобто вона протермінувала місячний термін законний, тоді також обов'язково виготовлення, оформлення ID-картки. Скільки наразі в нашій області громадян оформили вже собі ID-картки? За 9 місяців 2018 року оформили 25 тисяч наших громадян в області. А за минулий рік це більше-менше? Це, якщо взяти за 2017 рік, за цілий, близько 21 тисячі. А зараз де можна зробити це? В яких підрозділах чи в ЦНАПах можливо виготовити собі ID-картку? Вже на заміну паспорта книжечка. Зараз, якщо вперше особа, тобто досягши 14-річного віку,
зобов'язане оформити ID-картку. Тоді, коли чи при втраті, чи заміна іншим шляхом, також тоді вже в будь-яких підрозділах, не тільки Державної міграційної служби, але і в СНАПі, і в паспортному сервісі ДП-документів, які підключені до єдиного державного демографічного реєстру. Давайте нагадаємо, безкоштовно це лише для громадян, які вперше будуть так, отримати ID-картку. Тільки. Всі інші мають платити, так? Так, якщо на 20 робочих днів оформляється дана послуга, вона буде вартувати 279 гривень. Якщо на 10 днів, це буде 366 гривень. Тобто за терміновість ми доплачуємо, так? Так, так. Ну, збільшується в два рази сума адміністративної послуги. Які переваги пластикової картки, адже книжечки ще не заборонені, тобто ними і далі будуть продовжуватись користуватись громадяни? Книжечка, так, тобто, так як ми вже попередньо говорили, що тільки за власним бажанням, або є випадки, які і були до 3 жовтня, до зміни постанови, вони залишаються. Тобто немає терміну дії книжечки паспорта зразка 1994 року. Щодо переваг ID-картки, зараз вже, якщо взяти, що можуть наші громадяни подорожувати з ID-карткою в дві країни, це в Туреччину і в Грузію. Але основне – це без засоби захисту. Без паспорту, без закордонного паспорту, так, лише по ID-картках. У нас же зараз є договори з двома державами – це Туреччина і Грузія. І вона буде і розширюватися. Але в першу чергу ID-картки це не забезпечують щодо підробок засоби захисту особи. Тому що бували випадки багато, що книжечки, вони не такі надійні і були різні маніпуляції. Водночас за кордон, для прикладу, в Білорусі, за ID-карткою поїхати не вдасться? Не вдасться. Тільки біометричний закордонний паспорт. Ті, хто мають ID-картки, вже виготовили на сьогодні. Вони в будь-якій установі вільно користуються, чи все-таки технічно не у всіх установах є можливість зчитувати інформацію з чіпа, який знаходиться? Так, зараз ще в нас небагато є кількості таких державних установ, які щитують. Але це буде продовжувати. Чим більше будуть оформляти наші громадяни ID-картки, тим більше установ будуть забезпечувати в собі ці щитувальні машинки, які будуть ідентифікувати особу. І ці всі дані, які знаходяться на ID-картці, вони всі будуть бачити в себе. Давайте проговоримо ще раз, що, які дані знаходяться на ID-картці зовні нанесені і що знаходиться саме в чіпі на безконтактному носії. Назва держави, назва документу, особа, прізвище, ім'я по батькові, як є в латиницею і українською мовою, тільки українською мовою по батькові, а латиницею прізвище і ім'я. Стадія, рік народження, строк дії документу, ким видано, і ідентифікаційний код, тобто код платника податків, що занесли. Тобто вже носити з собою окремо в паспорті, так як ми вкладали так, раніше, ідентифікаційний код вже не потрібно? Вже не потрібно, тільки зараз потрібно з собою носити витяг, який прооформлений, коли ви вже забираєте ID-картку виготовлену, вам роздруковують витяг, і де занесено місце проживання. Тобто ще от є тут незручності, що потрібно оцей витяг з собою мати. Про витяг ми ще окремо поговоримо. Дані, які містяться на чіпі, які там дані, що це за дані, як вони вносяться, як вони там зберігаються? Дані про шлюб, про народження, де народилися зміни різні, які відбувалися, тобто також, що ім'я, прізвище мінялося. Відбитки пальців, чи є вони внесені на чіпі? Тобто людина може, і вона так само і може і відмовитися від пальців. Вони занесені, але це не обов'язково. Це не є обов'язкова мова, а при бажанні що це людині дає? Якісь додаткові можливості? Ну, людини... Наприклад, група крові є вказано? Не вказано.
Не вказано. Ні. Лише змінні дані, які можуть змінюватися у зв'язку з перереєстрацією. Так, так. А технічно є можливість постійно оновлювати інформацію? Наприклад, якщо людина реєструється то там, ну, всякі бувають випадки. Змінюють, так. Чи в Державній міграційній службі, ЦНАПі, чи паспортні сервіси, вони приходять і вони заносять, міняють ці дані, які особа змінила. Чи передбачено, що кількість інформації буде збільшуватися, яку будуть вносити в чіп, що можна буде там доносити, додатково додавати якісь певні види інформації? Ну, якщо будуть зміни в постанові, які дані можна буде ще додатково заносити, так, я думаю, що це можливо. Технічно це однозначно буде можливо. Питання, яке стосується волі особи на те, щоб не обирати ID-картку, якщо в неї є паспорт-книжечка. Наскільки це регулюється питання зараз? Зараз особа, якщо не передбачено законодавством, що особа при зміні суттєвих даних, вона має міняти паспортний документ і тільки на ID-картку. Тобто повернення до зразка книжечки 1994 року немає, законодавством не передбачено. Взагалі людина може все життя прожити ще з карткою, книжечкою зразка 94-го року, так? І не оформлювати взагалі ID-картку? Ні, дивіться, це ми вже повертаємося до вклейки щодо змін. Що при досягненні 25 і 45-річного віку, тобто зобов'язані вже вклеїти, якщо вони не прострочили. Але якщо прострочили, то особа тоді тільки ID-картку. Якщо вона все вчасно, зараз на даний час, законні терміни з'явилися щодо вклейки, так, це можливо, не передбачено. Після того можливості вже виробити паспорта, книжечку вже не буде, так? Не буде. Якщо людина з релігійних поглядів не хоче виробляти ID-картку, чи є тоді можливість, якась опція? Які тоді ймовірності? Можна виготовити, для прикладу, пластикову картку без чіпа, без зберігача? Можемо, коли за власним тільки бажанням особи, заявника, вона пише заяву щодо невнесення її ідентифікаційного коду, тобто код обліку. Тільки цей варіант, щоб чіп такої немає і не передбачено. Ну, у нас зараз також є щодо вирішення в Верховному суді, Палата Верховного суду в вересні місяці прийняла ці зміни щодо повернення книжечок, щодо релігійних переконань, але на даний час це тільки індивідуально по рішенню суду. У нас особи після того рішення зверталися, але щоб вони на своє ім'я рішення суду мали, ще не було. Як воно буде це в практиці, коли особа звернеться? На даний час ще роз'яснень немає. Як ми маємо, наші спеціалісти мають діяти в тій чи іншій ситуації. Коли особа відмовляється від картки, пише в бюро заяву, якщо воно буде мати рішення суду, тоді будемо індивідуально вирішувати. Раніше в Кабміні, зокрема, Павло Петренко, міністр юстиції, говорив, що 5 років є, аби перейти практично майже всім українцям на ID-картки. Наскільки це плани близькі, скажімо так, до реалізації? Це взагалі можливо за 5 років здійснити? І у зв'язку з чим це? Тому що ми перейдемо всі на якусь особливу форму оплати державних послуг. Чому? Для чого це? Ну, бачите, ми переходимо в електронне все, і декларування, і звітність, подачу, це все. Тобто ми вже відмовляємося в більшості від паперового документу обігу. Буде легше і простіше кожному громадянину там отримати ту чи іншу послугу, враховуючи то, якщо будуть кожна державна установа мати ці щитувачі, знаєте, буде легше отримати. Не потрібно буде бігати по різних установах, а можна в одній установі отримати все, що потрібно. Ми в сюжеті бачили про те, що є цифровий підпис під час оформлення. Що цифровий підпис буде надавати, які можливості людині? Тобто зараз звичайний паспорт-книжечка, де там звичайний підпис людини, цифровий підпис, якісь додаткові опції має? Ну, додаткові немає, бачите, він також занесений на ID-картку, і тоді буде звірка цього електронного підпису. Він є і на самому паспортному документі, і він і на чіпі.
витяг. Ми вже з вами почали говорити про це, про те, що витяг – це приблизно такий аркуш формату А4, в якому є ще ця інформація, яка водночас дублюється, так? Тобто так, це та сама інформація, там, яка є на чіпі. І знаходиться от суто в витязі, де він зареєстрований, він стоїть печатка для документів за підписом керівника відповідного підрозділу, який видавався. І тільки в ньому, щоб з легкістю, де потрібно от державній установі, що потрібно місце реєстрації, потрібно його долучати до ID-картки. Тобто потрібно все ж його акуратно скласти і десь біля ID-картки тримати і біля себе носити. Чи можна при зручності, наприклад, якщо немає біля себе, швидко десь піти і отримати цей витяг повторно? Можна буде повторно, але це ще додаткові незручності. Не обов'язково за щораз носити цей витяг. Обов'язково тільки носити, я ще хочу додати, що з 10 вересня ми біометричні документи, тимчасові посвідки вже оформляємо для іноземних громадян, то тут вже обов'язково місце реєстрації, тобто вони витяг цей мають носити з собою. Тому що при перевірці іноземних громадян, коли проводить там, якщо взяти міграційну службу, сектор по нелегальній міграції, вони зобов'язані пред'явити і цю біометричну посвідку, і витяг, щоб було місце реєстрації. Тобто тільки ці два документи вони вказують на те, що особа законно перебуває і в нас тут, в тому числі в області. Щодо ID-карток і витяг. Ну, це потрібно тільки тоді, коли особа звертається до державної установи, де це потрібно, де ця установа вимагається. Щоб щодня носити ID-картку, ну, це не потрібно, це лишні незручності. Чи потрібно при оформленні ID-картки вигадувати якийсь код, пін-код для якоїсь зашифрування інформації, яка там знаходиться? Нічого не потрібно. Тобто присвоюється код, коли особу реєструють в єдиному державному цифровому реєстрі, і цей код він є індивідуальний тільки на цю особу, який також занесений в ID-картку. В нас вже ефірний час потрохи завершується. Єдине, що хочу, аби ви нагадали нашим глядачам, які необхідні документи, аби замінити паспорт старого зразка, паспорт-книжечку на ID-картку, якщо вони захочуть це зробити найближчим часом, для прикладу, в будь-якій установі в ЦНАПі, для прикладу, чи... Якщо замінити паспорт-книжечку зразка 1904 року, це тільки по місце реєстрації, місце проживання. Тоді вже, якщо вже замінити ID-картку при втраті, там, по зміну даних, тоді вже в іншому підрозділі, і в тому числі і в ЦНАПі, і в паспортному сервісі. Потрібно мати з собою паспорт громадянина України у формі книжечки, потрібно мати ідентифікаційний код платника податків, і потрібно мати з собою квитанцію щодо сплати адміністративного збору, якщо ця особа міняє. Так, бо ми як враховували, що в 14 років особа отримує ID-картку безкоштовно. Всі інші мають платити за дану послугу. Скажіть, чи існує якась гаряча лінія, де можуть телефонувати глядачі, громадяни в випадку, якщо їм відмовляють в можливості скористатися ID-карткою, чи будь-які інші труднощі з'являються, чи з оформленням, чи з користуванням ID-карткою? На гарячу лінію в Державну міграційну службу, на сайті Державної міграційної служби є телефон, є також і в нас номер телефону в управлінні Державної міграційної служби в Тернопільській області 27-13-89. Добре, я наразі вам дуже дякую, що завітали сьогодні на студію, розповіли про ID-картки, їхнє оформлення. Я нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Ярослав Давибіда, начальник управління Державної міграційної служби у Тернопільській області. Я дякую, що були з нами, дивилися нас. До зустрічі на телеканалі ТТБ. Дякую.